березень місяць 22-го року, дуже недалеко від нас були окупанти, ми вже тоді починали допомагати армії. Ми виробляли оці їжі противотанкові і металеві захисні кожухи для людей. Починали взагалі з маленького, тобто ми передаємо постійно, на постійній основі це колеса, вони зараз дуже потрібні, як деякі кажуть, це скарб, тобто ми теж їх даруємо. Вони це як розходник, вони потрібні постійно. І плюс дрони. А як дійшли до такої великої партії, закінчили рік, по року є фінансові результати, ми вирішили зробити інвестицію. А на даний момент найкраща інвестиція, як на нашу думку, це інвестиція в оборону, інвестиція в ЗСУ. Тому вирішили подарувати автомобілі, які дуже потрібні на даний момент. І знову ж таки, якщо не ми, то хто? Кожну сім'ю в Україні прийшла війна. І сьогодні обов'язок кожного українця, кожної компанії, кожного підприємства, як можливо допомагати Збройним силам і нашим хлопцям, які боронять наш передній край. Сьогодні в рамках підписаного меморандуму між Святошинською РДА і компанією «Будшляхмаш» ми передаємо 18 нових автомобілів силам оборони, а саме Міністерство оборони, підрозділу батальйон «Захід» Нацполіції України, 3-й штурмовій, ГУР і прикордонникам. Ми зараз передаємо автомобіль, самий відомий, напевно, самий бойовий, 3-й штурмовій бригаді. Дякуємо, що ви нас бороните. Ви за нас, ми для вас. Хай береже Бог і нехай якнайбільше збереже хлопців даний автомобіль. Слава Україні! Героям слава! Кожна машина на фронті – це як розходний матеріал. Сьогодні вона є, через тиждень її може вже не бути. В мене самого на фронті дуже багато машин залишилось там. Навіть одна згоріла прямо в посадці. Тому я знаю, що машини важливі, дуже важливі. Це як сімечки. Сьогодні є, завтра нема. Зараз без підтримки ніяк, взагалі ніяк. Сам знаю, що таке, коли щось нема на фронті, бо сам чуть не загинув із-за цього. І що допомагають люди, що збирають кошти, це дуже добре. Тил повинен бути надійний. Я навіть коли сам пішов, своїм близьким сказав, якщо в мене тил буде надійний, це ваші емоції, підтримка, то все буде добре.